Студії новин Андрій Панків. Вітаю вас. Більше 100 житлових будинків підтоплено, пошкоджено 12 мостів та 60 кілометрів доріг. Такі наслідки дощів, що пройшли з 12 до 14 червня на території кількох районів нашої області. Про це сьогодні на брифінгу повідомив голова облдержадміністрації Віталій Федорів. За його словами, комісії у районах ще підраховують збитки, після чого матеріали подаватимуть в область і вже тоді людям частково будуть їх компенсовувати. Наша знімальна група вчора побувала в селі Ростоки Косівського району, де найбільша кількість підтоплених будинків. Ірина Андріїв детальніше. На цьому відео, яке відзняли жителі Ростоків, вчорашня негода. Вода з місцевих потічків розлилась до осель, городів та подвір'. Це відбулося між 6 та 7 годиною вечора. Дві ступеньки у воді, все у воді, городі у воді. До хати доступу нема. У хаті ламінат плавати почав. Вода добралася і сюди. Сергій Григорчук показує рівень води, що був у хаті. Меблі та техніку чоловік виніс на другий поверх. А от ламінат, каже, потрібно міняти. На городі також все потопило. Коли вода з подічка почала підніматися, Сергій повертався з роботи додому. От там перескочив, щоб на поріг ступити, бо поріг повністю в воді був. Зайшов дим, в домі, всередині дали на ламінаті собі водичка, теж плаває. Коротше, наробило легко так. Від цієї ділянки села до центру приблизно 3 кілометри. Жителі тепер зможуть потрапити туди тільки пішки, адже на окремих ділянках відбувся сув ґрунту. Посеред проїжджої частини утворилися 4 насипи із різного сміття, гілок та гірського каменю. Микола Влашинець живе на центральній вулиці. Сміття, що принесла вода на його подвір'я, сьогодні вже частково прибрав. З хати виносили на мул, якого було до 5 сантиметрів. Розповідає, що все сталося раптово і тривало буквально 40 хвилин. Пригадує, що під час повені 2008 року такої шкоди не було. Наразі йшла вода, пішла вода. Ну, я подумав, що прямо з дороги центральної пішла вода. Потім побачив, що почало нести сміття. Я сказав жінці, що десь щось прорвало, швиденько збирає речі. І сам одівся і пішов дивитися, що ну, пройти до дороги я не міг центральної. Хто камінням, хто дошками, хто трактором, хто машинами. Старалися відгородити потік, запустити назад його у русло. Я браму закрила, а це з муру на мене. Боялася і втекла. Ольга Каленяк разом із сусідами та родичами сьогодні від 9 ранку прибирала подвір'я та хлів. Хата не пошкоджена, бо побудована на підвищенні. Вчора, розповідає жінка, сильно перелякалася, адже була вдома сама. І все відбулося дуже швидко. Ішов дощ, нічого. Я побачила в вікно, це лише тут місце закрило, і це вся вода сюди. Собака в вольєрі так кричала сильно. Я не могла піти її відкрити, бо тут сильно було каміння. Мене не пускало. Потім сусіди прийшли самі, помогли мені. Вода пошкодила огорожу школи і принесла на територію закладу сміття. Сільський голова сьогодні разом із районним депутатом проходять обхід будинків. Розповідає, що в їхньому бюджеті немає грошей ні на компенсацію односельцям, ні на відновлення проїзду. Тому звертатиметься в район та область. Підтоплено буквально десь біля 30 будинків, так мінімум. Це ще не все підраховано, але цей, особливо центр, тут оцей край, участок губки, теж і луги, і також участок, там є у нас піскінки, де дуже сильно затоплені, і багато городів затоплено. Це де жилі будинки, десь 30, і де є городи, де є пасовище, там дуже багато також і діляночок. І особливо центр, надзвичайно центр, школа, садочок і ці прилеглі будинки, які біля них. Загалом під час вчорашніх дощів у області рівень у річках піднявся некритично. У Черемоші – на 1 метр 17 сантиметрів. Проте шкоди завдали місцеві потічки у 4 районах.
В Долинському районі Новощин і Пшеничник, в Снятинському районі Устів, Новоселиця, і зараз вже прийшло повідомлення, що в Белилуї, Косівський район – це село Ростоки та село Тюдів, в Верховинському районі – село Верхній Ясенів та село Білоберізка. В цих населених пунктах в основному це були підтоплені дворогосподарства, присадибні ділянки, ну і десь порядка 35 будинків підтоплено. Електропостачання станом на 20-ту годину відновили до всіх населених пунктів. Залишилось тільки поодинокі вимкнення. Володимир Стебницький каже, що над оцінкою збитків працюватимуть і завтра. А також попереджає, що погода впродовж тижня не покращиться. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Також, за словами Віталія Федорова, зруйновано 10 кілометрів берегоукріплень. 10 сувів ґрунту пошкодили проїжджу частину місцевої дороги Ростоки-Барвінків у межах Верховинського району. Вчора там дорогу розчистили. Сьогодні роботи з розблокування доріг проводять у Косівському районі. Не ліквідовано на даний час сув в кінці села Ростоки, оскільки об'єм гірської маси становить орієнтовно 1000 метрів кубічно. Рішенням комісії ТЕБІНЕС Косівської РДА вирішено перекрити автомобільну дорогу. Для ліквідації наслідків стихії необхідно близько 2 тижнів. Можливість об'їзду перекритої ділянки на даний час є. 22 туристів, серед яких 6 дітей, врятували сьогодні поблизу Манявського водоспаду, що у Богородчанському районі. Разом з туристами рятувальники допомогли і місцевому жителю, який на вантажівці ЗІЛ намагався допомогти, але проїхати автівкою не зміг. Про це Суспільному повідомив начальник спеціалізованої пошуково-рятувальної частини Андрій Михасюк. Всі 23 вже у безпеці і не потребують медичного огляду. Пошуково-рятувальна операція тривала понад 12 годин. Нагадаю, увечері 14 червня на Івано-Франківщині не змогли повернутися з відпочинку на Манявському водоспаді дві туристичні групи з 10 та 12 людей через раптове підняття рівня води у річці Манявка. Згодом їм на допомогу виїхав місцевий житель, який застряг разом із туристами. Сьогодні побувала поблизу місця пригоди, була Оксана Василик, але зараз цей сюжет готується до випуску, тому ми його очікуємо у кінці цього випуску. Продовжуємо. Конкурс на посаду генерального директора Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні проведуть вдруге. Про це йшлося сьогодні на брифінгу в облдержадміністрації. За словами голови адміністрації Віталія Федорова, в конкурсі зможуть взяти участь не тільки головний лікар чи його заступники, а й керівники відділень. Комісія також буде оновлена. Не може така потужна лікарня вже майже рік працювати без керівника. Тому... оскільки немає першого рішення, виносити на повторне рішення на призначення Тараса Михайловича Мельника є дещо таким, не то, що небезпечним, але є ризик того, що якщо ще раз обласна рада не проголосує, то наступне рішення про призначення керівника взагалі вже може бути в кінці року, щоб не допустити такого, що цей заклад залишиться без керівника. Аж до кінця року прийнято рішення, щоб швидко до наступної сесії провести всі конкурс. І в тому числі Тарас Михайлович, безумовно, зможе взяти повторно участь у такому конкурсі, який ми обіцяємо зробити мега прозоро, прямі трансляції, для того, щоб всі мали можливість реально оцінити той чи інший готовність кандидата. Нагадаю, що 29 травня на сесії обласної ради депутати не проголосували за призначення на посаду директора обласної дитячої лікарні переможця конкурсу на цю посаду Тараса Мельника. Конкурс на посаду гендиректора обласної дитячої лікарні відбувся на початку лютого. Участь у ньому взяли 5 претендентів. Перемогу отримав заступник медичного начальника з хірургічної роботи закладу Тарас Мельник. Він набрав 190 балів. Друге місце посів Олег Курташ, який отримав за свої пропозиції 167 балів. В понеділок, 1 червня, близько 30 працівників лікарні під обласною держадміністрацією вимагали пояснень, чому на останній сесії обласна рада не призначила на цю посаду переможця конкурсу. Голова обласної ради тоді повідомив, що не голосував, тому що конкурс проведено із порушеннями. Тоді медики повідомили, якщо на наступній сесії керівника не призначать, то звернуться у вищі інстанції для вирішення даного питання.
На 10 нових Богданів більше від сьогодні на вулицях Івано-Франківська. 6 з них на новому маршруті номер 53-54, який з'єднує вулицю Хуткевича та села Черніїв і Хриплин. З Хуткевича автобуси їхатимуть вулицями Чорновола та Коновальця у зворотному напрямку через Мазепет та на Ринок. Новий транспорт випробувала Наталія Олексієнко. Фактично це є один маршрут, тому що він починається з вулиці Хуткевича і їде по тих самих вулицях. Єдине, що перед селом Черніїв він розділяється на 3 автобуси їдуть в село Черніїв, 3 автобуси їдуть в село Хриплин. І потім так само вони з'єднуються і їдуть по одному і тому самому маршруту на вулиці Хуткевича. Тому фактично це один маршрут, але ми зробили дві нумерації для того, щоб люди менше плуталися, для того, щоб знали, що там 54-й – це Хриплин, а 53-й – це Черніїв. Але 95% маршруту – це вони однакові. Вартість проїзду і до Черніїва, і до Хриплина – 4 гривні. За словами Віталія Голотяка, оскільки ці села належать до Франківської ОТГ, вартість не збільшували. Богдан Кузьо сьогодні за кермом нового Богдана на 53-му маршруті. Одне коло займає майже 2 години. Після кожного – технічна перерва на кілька хвилин, розповідає чоловік. Водієм працює кілька років. Каже, новий автобус від попереднього майже не відрізняється. Однією із перших автобусом номер 53 проїхала Стефанія Гладич. Жінка живе на вулиці Хуткевича, а працює у міській лікарні номер 1. Каже, тепер їхатиме на роботу із комфортом і зможе економити на проїзді. Я ще працюю, хоча пенсійного віку працюю, і мені дуже зручно цим добиратися до міської лікарні номер 1. А раніше з пересадками добиралися? Ні, в нас є маршрути, але такі приватні. А це комунальний, дуже зручно. Дуже зручні автобуси, надзвичайно, чистенькі, ввічливі водії, так що мені сподобалося. Партію з 10 нових автобусів місто отримало 1 червня. Вартість одного – 4 мільйони 650 тисяч гривень. Загалом в автопарку комунального підприємства «Електроавтотрансів» вже 52 великогабаритні автобуси. Нагадаю, що перший комунальний маршрут номер 27 запустили 10 травня 2018 року. Тоді на вулиці міста виїхали 6 Богданів. Наталія Олексієнко, Роман Булелик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Ну і як ми повідомляли у випуску, сьогодні поблизу Манявського водоспаду працівники ДСНС врятували 23 осіб, серед яких 6 дітей. Більше в сюжеті Оксани Василик. Степан Уманців розповідає, що рівень води у річці Манявка почав підніматися вчора о 20-й годині. Каже, у гори відпочивати біля водоспаду поїхали місцеві. Люди звідси від нас, сусідніх сіл є, люди, і діти там є. На водопад поїхали, віддихати. Певно, що не слухають телебачення, що. Якщо попереджують, що не їхати, значить не їхати. Людмила Гуцуляк працює продавчиною у селі Манява. Просто повінь, люди застрягли десь у лісі. Поїхали рятувальники їх рятувати. Кажуть, то, що чула. Вночі в 1-й годині поїхали селом, але не змогли переїхати. І зранку в 7-й годині з нашими лісниками поїхали їх рятувати лісом, новою дорогою лісом. Я зараз знаходжуся поблизу Манявського скита. Тут протікає річка Манявка. Вище за течією 10 кілометрів є Манявський водоспад. Там вчора ввечері опинилися у водяній пастці 23 туристів. Вдалося врятувати туристів тоді, коли рівень води у річці спав. Як розповіли нам місцеві жителі, тут зараз, де я знаходжуся, вчора був рівень води вищий на 1 метр. Ось як туристів сьогодні зранку переправляють через Манявку. Люди перед цим цілу ніч провели на ізольованому водою острівці, який утворився через повінь. Рятували людей 5 надзвичайників, місцеві жителі та лісівники. Андрій Михасюк, начальник спеціалізованої пошуково-рятувальної частини, каже, вночі не змогли витягти людей через сильну течію, яка несла з собою гілки дерев та каміння. Дуже швидко ріка прибула, ми приїхали, то вже там біля них був ЗІЛ місцевий, який хотів їх врятувати, але він туди добрався, назад вернутися ніж не зміг. Дуже швидко піднялася ріка. Зранку тоді вже почав рівень річок падати, і 10 чоловік і 3 дітей на автомобілі ЗІЛ
переправили через ріку. Оцим сільським зілом? Цим сільським зілом. Пізніше ми на снігоході Бугун переправилися за 20 кілометрів по обхідну дорогу. Там з допомогою працівників лісового господарства знайшли тих людей і переправили їх вже через ріку і доставили в безпечне місце. У пошуково-рятувальній операції брали участь лісівники, які допомагали орієнтуватися на місцевості. Олександр Гаванюк, працівник манявського лісництва, показує відео, як зараз виглядає манявський водоспад. Каже, там, де раніше була дорога, тепер всюди вода. Бачили, що вода піднімається, дощі, ну, все одно риснули поїхати на водопад, на квадроциклах, там, на мотоциклах. Все. Коли заїхали, через річки переїхали, до водопаду не доїхали, тому що вже там вийшла з тої сторони велика вода. І вийшло так, як на острові заблоковані були, що до них не добратися, нічого було. Дерева вже ми валили там, щоб через ріку перебрати людей. І скільки дерев звалили? Це два дерева. Дві групи туристів у село Манява, найближчий населений пункт від водоспаду, привезли близько 12-ї години. Виходити з машини і спілкуватися на камеру вони відмовились. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Наразі це всі новини. Для вас працював Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться вже о 19-й годині. Його для вас проведемо я, колега Каріна Борисевич. Ну, все добре.